14 січня в другій половині дня, починаючи з західних районів області, погода знов почне погіршуватись. Опади, які будуть, хоча вони і не будуть сильними, однак вони будуть у вигляді мокрого снігу, а місцями буде і дощ. Температура повітря сьогодні до кінця дня і вночі 15-го, і в день 15-го вона буде від 0 до 2 градусів тепла. В ніч на 16-те, в ніч на понеділок вона буде 3-4 градуси морози. А це означає, що те, що хоч і небагато випаде, але воно буде мокре, почне замерзати і на дорогах сформується дуже сильна ожеледиця.